я ставлюсь до цього рішення дуже позитивно. Як показує досвід, будь-які державні регулювання призвели до того, що ціни вони зростають швидше, ніж ціни, які функціонують самі по собі. Чому? Тому що фактично виникає монополія, бюджет виділяє на це відповідні дотації. А до чого це призводить? Це призводить до того, що тоді виникає ситуація, коли вигідно в межах тих монополій таких штучних фактично залишувати ціну. І домовлятися з місцевою владою, а потім ще й отримати кошти з місцевого бюджету. Це по-перше. По-друге, якщо починається контроль за цінами, за визначенням собівартості ціни, це теж створює величезні можливості для зловживання. Такі зловживання, безперечно, до нічого в цій корупції не призводить. Як показує досвід, все рівно виробники, коли виробляють продукцію, продукти харчування, вони виходять, умовно кажучи, там, з 3-4 сегментів. Ну, наприклад, малозабезпечених населення, це дешеві якісь продукти, там середнє забезпечення і високе забезпечення з високими доходами. І вони для кожного сегменту випускають свої види продукції. Вони все рівно це роблять. Вони все рівно орієнтуються на різні сегменти, і якщо це малозабезпечені, то вони розуміють, що якщо вони для цього сегменту почнуть завищувати ціну, то в цьому випадку їх конкуренти просто обійдуть. Чи може зрости ціни? На мою думку, можуть, але це може відбутися там, такий сплеск, незначний зразу після введення вільного регулювання, може відбутися такий сплеск на декілька відсотків. Від 3 до 10, залежно від виду продукції, але це протримається місяць-два. Після того починається, коли туди почнуть заходити конкуренти, то ті, хто спробує просто залишити ціну, вони будуть втрачати продукцію. Якщо брати Київ, випускати ці соціальні сорти хліба, фактично мають лише Київ хліб. Чому? Тому що лише йому потім даються дотації на випуск цього хліба. А якщо цим будуть займатися всі, не буде можливість випускати всім, то доволі швидко ціни почнуть повертатися в певні можливості саме тих незабезпечених верств населення, малозабезпечених верств населення. Тобто людина буде потім купувати не хліб не пів хліба, а в інших виробників. Тому що вони будуть виходити на конкуренцію на цьому ринку, будуть створювати конкуренцію на цьому ринку. Тому я відношусь до цього рішення дуже позитивно, тому що воно прибирає корупцію, створює конкуренцію на ринку і зменшує просто видатки на функціонування оцієї всієї системи. Якщо вже державі буде потрібно підтримати якісь малозабезпечені верстви населення, справді малозабезпечені, то краще це дати їм можливість купувати якісь там продукти харчування. Вони монополісти не зникнуть, буде зростати конкуренція і не буде створюватися штучна монополія виробництва.